Доброго ранку, шановні телеглядачі. На годиннику 7:30. Тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. У управлінні Служби безпеки України в Миколаївській області новий очільник. Замість Олексія Ляха на цю посаду призначено Юрія Пасіка. Відповідні укази від 30 серпня оприлюднено на сайті глави держави. Призначити Пасіка Юрія Івановича начальником управління Служби безпеки України у Миколаївській області йдеться у документі. Нагадаємо, Олексія Ляха президент призначив на цю посаду у лютому 2017 року. В гарнізоні тактико-спеціальні навчання рятувальників відбулись на території територіального медичного об'єднання Міністерства внутрішніх справ України у Миколаївській області. На вулицю, на улицю, на живу шкільця. Перша, третя, п'ята, дівчина. Ми ще п'яту зайшли. За тактичним задумом, через необережність при палінні пацієнта лікарні на третьому поверсі стаціонарного відділення виникла пожежа та сталося щільне задимлення у коридорах з третього по п'ятий поверхи. Вище залишилися хворі, які відрізані від шляхів евакуації. Під час тренувань перевірено дії адміністрації закладу по оповіщенню відповідних служб, евакуації хворих та працівників, гасінню пожежі первинними засобами, відпрацьовано взаємодію із оперативно-рятувальною службою. Силами підрозділів проведено евакуацію заблокованих пацієнтів, пожежу погашено, а розповсюдження умовного вогню на суміжні приміщення не допущено. Всього на навчаннях було задіяно 7 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. За допомогою ланок ГДЗС та аварійно-рятувального обладнання було виведено даних працівників та передано швидкі медичні допомоги. В цілому особовий склад Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту впорався на оцінку задоволення. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському стрілецькому тирі «Динамо» стартував чемпіонат області з кульової стрільби, присвячений Дню Незалежності України. Змагання триватимуть протягом 4 днів. Переможці представлятимуть Миколаїв на всеукраїнських змаганнях. Займається юними спортсменами досвідчений тренер Ірина Миколаївна Мельниченко, полковник поліції, майстер спорту міжнародного класу зі спортивної стрільби із пістолета. Привітав юних спортсменів майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон України і Європи Антон Мірошніченко. І на цьому я передаю слово у студію «Нового дня», де моя колега Інна Савицька розповість про підсумки підрахунку безпритульних собак та дізнається, як саме відбувалась процедура підрахунку та скільки ж насправді собак без хатчинків налічує Миколаїв. Я прощаюсь, до зустрічі за півгодини на телеканалі «Миколаїв».